Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Хочу проговорити про те, що ти сам з Харкова зі своїм братом. Наскільки я розумію, що в тебе і батько в ТРО правильно знаходиться? Я не знаю, наразі він служить? Батько служить, він в спецпідрозділі теж. Принаймні рік тому у вашому інтерв'ю ти розповідав, що дід працює парамедиком. Тобто у вас взагалі максимально родинна справа захищати країну. За що вам, звісно, дякую. Коли ти бачиш відео, де в Харкові ТЦКшники пакують бус хлопців, ну і ті кричать там «помогіть», «мама, мама, спасіть» і так далі. От твої емоції, коли ти таке бачиш? Ну, негативні, звісно. Тому що ми всі розуміємо, що із-за цього страждає імідж армії, і на цьому дуже сильно грає Росія і російська пропаганда. І воно досить сильно працює. Ну, та зайдіть, почитайте коментарі, що пишуть, і все. Просто тут же питання в тому, що ці ТСК потребують реформи. Це ж стара радянська структура, яка не ефективна ніяк. Ну, типу, ну вона ефективно, так, вона набирає людей. Ну, питання в якості цих людей, питання мотивації цих людей, так, і все. Ти, ну, типу, я взагалі от вийде там в Києві, де будь-де, вийде, подивіться плакати, якісь там відео мотиваційні від ЗСУ або ще щось. Немає. Є тройка, Азов, Хартія, та Верес, К2, так, там, і інші, а ГУР, ми бачимо. Ну, СБУ іноді теж вішають. Де ЗСУ? Ну, типу, я ще, то ЗСУ до грошей на рекламу немає, або на відео зняти. Ну, типу, де? Зрозуміло, що людина, яка подивиться відео, не піде одразу в армію. Але повинні бути різні відео на різні тематики, щоб людина розуміла, він може бути танкістом, снайпером, дрончиком, там, не знаю, водолазом і все таке інше. У мене товариш, він там професійний спецпризначений водолаз. Ну, він зі зброї під водою ходять. Я йому писав, говорю, я тут по землі ледве ходжу зі зброєю, ти під водою ходиш, знаю, як ти то робиш. Ну, можуть бути морськими котиками українськими, але це ж треба пояснювати, розказувати, щоб це є. І ці ТСК, вони, ну, типу, збирають людей, але якість людей. Цю ТСК-структуру об'єктивно треба виводити зі складу сухопутки, переформовувати в рекрутингові центри, прибирати оттуда старих полканів. Там же, ну, в ТСК хто командують? Полкани. Типу, старі, радянські, такі махрові полкани, призвані, які туди набирають всіх своїх родичів, друзів, вакантні посади, всі офіцерські, всі собі потім ще ОБД роблять, що много воюють і медалі. І навіщо це? Це повинна бути плюс-мінус цивільна структура. Ну, звісно, повинні там бути військові. Але ну, є Америка, нам же не треба думати велосипед. Візьміть, як в Америці. Є рекрутингові центри, там, де сидить офіцер, до нього приходить людина, він її анкетує, ба-ба-ба, розмовляє. Звісно, що зараз вже так не вийде зробити, так? Але ми повинні хоча б до цього йти. Хоч мінімум це робити. Тому що зараз, як є з цим ТЦК, ну, вони дуже сильно псують імідж армії. Я от хотів тебе уточнити, бо дійсно, з однієї сторони, коли говориш з військовими юристами, всі кажуть одностайно, що ТЦК порушує права людини, в першу чергу порушують закон, адже тільки поліція може як мінімум доставляти, і то за конкретне порушення. Тобто всі заламування – це однозначно порушення. З іншої сторони, виникає питання, навіщо вони тоді так роблять, якщо і ти, і інші військові кажуть, що від хлопця, який ну, кричить «помогіть, помогіть», на передку користі мало. Чи я не правий? Чи зараз потрібні всі? Ну, зараз потрібні всі, але питання ж в тому, як це всі доставляються і роблять. Ну, типу, як от в Закарпатті був випадок, що ТСК подралися з циганами, так? Хоч мені сказали, що просто ТСК прийшли до барона, сказали йому, дай бабок, грошей, ми не тронемо твоїх циган. Він сказав, я не дам. Ну, знайшли у кого бабки вимагати? Ну, у барона циганського. Я думаю, він точно нікому не дасть. Типу, і вони... Я думаю, що циганський барон може і забрати. Да, я, ну, типу, і вони на характері забрали в нього двох
його там, не знаю, друзів, дітей, хто там, ну, двох циган, ромів, як знають, правильно казати. І все, і цигани пішли штурмувати ТЦК в Закарпатті. Ж нонсенс такий парадоксальний. Да. І, типу, цю структуру просто, якщо там, я просто не знаю, чому там полкани старі командують там, і все. Чому не набрати менеджерів адекватних, які налаштують нормальну роботу і не будуть, як це сказати, отак заламувати, кидати в бусики. Зрозуміло, що часть людей там є, які, ми, у нас є товариші, які теж ходять як ТЦК. У них там ображають їх, плюють, не люблять, але вони адекватно хоч це роблять. Ну, звісно, але вони вже вимушені ну, там, навіть дратися, ну, битися з деякими людьми, тому що там десь в іншому місці ТЦК себе так показали, і люди до них негативно ставляться. Зараз, дуже багато ще відео в TikTok, або в відео в цьому соцмережах, так, де телефони, люди підходять до ЦЦК, спеціально провокують, там починають, щоб набрати собі переглядів. І зрозуміло, що другі люди теж роблять. Це дивляться, роблять, підтримують. І виходить така, ну, неадекватна ситуація. ТЦК просто там треба зробити, це їх вивести нарешті з командування там, де вони зараз є, зробити з них окрему структуру під МО, прибирати там високі чини, щоб не, ну, там, не подполковник старий командував ТЦК, набирав людей, які не розуміють, що таке навіть інтернет. Що не треба бігати, ловити людей, вони можуть самі, кстати, до речі, приходити. Просто це треба робити ефективно. І набрати адекватних менеджерів. Все. Ну, навіщо там от полкани сидять старі? У нас просто, чесно кажучи, було засідання ТСК в Верховній Раді. І ми там, і одного засідання були ТЦКшники. Всія України, всі. Uh-huh. Там жодного молодого хлопця військового немає. Старі, діди, подполковники, які там щось там розповідають, кажуть. Нам просто було питання, що в ТЦК помер хлопець молодий. Вони казали, що він сам упав, там експертиза показала побої. Ну, це, типу, тут нічого, як це сказати. В Волинському ТСК, здається, таке було, якщо не помиляюсь. Житомирському. Да. Це ну, не було не в одному. Так. Питання в тому, що ну, за це треба казати і карати їх. Ну, це нереально погано. Навіть якщо ця людина була погана і щось там плюнула в ТЦК або ще щось зробила, ну, це її не можна так вбивати. Тому що це потрапляє в інтернет і потім страждає все військо. І ну, знову там... Ні, давай заакцентуємо, що навіть якби це не потрапило в інтернет, ну, да. Все так, одно за це треба карати. Це одно село, де жив цей хлопець, село, місто, все поруч ну, люди. Ну, просто це ТЦК да, спалять потім. Да, так воно так і там було потім, що потім конфлікт, мати пішла там ледве не битися, кидатися на них і все. Тому що експертиза показала побої. Все, і депутати, ну, питали у цих старих ТЦКшників, полкани сидять, а вони, ну, він сам нам сказали, я там зробив, а їм кажуть, а ви бачили експертизу, читали, а що нам експертиза, я ж сам відео, він там упав і все. Ну, та, ну, ну вони знають, що їм нічого не зроблять. А от питання будь-якому, а як ти його покараєш? Яким законом покараєш ти його? Ну, типу, ніяким. Ти, щоб його покарати в армії, щоб покарати військового, військовий повинен зробити розслідування на іншого військового. Тільки військовий, який буде робити це розслідування, він менший по званню і по посаді. І ну, знайдіть мені адекватну людину військового, який захоче ну, втуріти якогось генерала або меншого трішки по званню. Він розуміє, що потім з ним буде. Що? А? Ну, піде тут, на штурм посадок і все. Ну це ж це дуже погано, це треба змінювати постійно. І ми просто кажемо за це, що якщо змінити закон, деякі моменти підправити, то цих питань не буде. У нас просто зараз тут людям треба зрозуміти, що тут немає суперзради, а все погано, ми все. Це ми не як американська армія. Американська армія формується вже 200 років. Ми почали формуватися з 91-го року. Ну, до 2014 року у нас армії не було. Все, це факт. І ми тільки 10 років почали її формувати. І там, і то до 22-го року там її особливо не реформували.
Ну, буває як з міліції в поліцію. У нас форму змінили добок на піксель. Ну, там щось плюс-мінус підкрасили. І все. Зараз ну, є реформи, є суттєві зміни, але їх, звісно, недостатньо і вони дуже повільні. Але тут же питання самих військових. Що військові повинні доносити правдиву інформацію наверх і не боятися за це. Коли хлопці напередку, твої друзі, знайомі, всі ж читають телеграм-канали, от нещодавно новина, повнолітній син начальника Одеського обласного ТЦК Юрія Пуйка у 23-му році відпочивав в Туреччині. Тобто йому вже більше 18. Більше того, він отримав, якщо я не помиляюсь, навіть пенсію по інвалідності 17 600 гривень. От яка реакція в пацанів напередку, коли таке читають? От є якесь, та, я ніяк, не знаю. Ніхто, чи, ніхто не реагує. Типу, таких... Мені просто страшно від того, що коли, а я вважаю, що це треба показувати, не можна це приховувати, бо тоді взагалі ми будемо жити просто ну, в тоталітарній якійсь системі, де ну, просто нічого не буде вилазити нагору, але мені страшно, що хлопці, які там знаходяться, вони просто можуть подумати, а нафіга тоді це все? Та, звісно. Ну, та всі такі погані моменти треба показувати, тому що люди повинні бачити, що ось є герой України, якийсь крутий військовий вояка, а от є старий корупційний якийсь от дід. І вони розуміють, що це майбутнє, це минуле. Але зараз така ситуація, що майбутнє ну, б'ється з минулим, ну, в плані реформи, змін. І все. Тут у нас це, ну, візьміть за приклад начальник сухопутної академії Петра Сагайдачного у Львові, Ткачук. Ми там в ТСК проводили розслідування, вони там дівчат змушували місячні показувати, і це там принижували, били курсантів, там всі ці старі генерали цієї академії доларові мільйонери, у цій академії там автопарк елітних автомобілів, ну це типу елітна вважається там академія, але там цей Ткачук, він повинен вже по закону не займати свою посаду, але він найближчий друг дуже великих впливових українських генералів. І все, його не знімають принципово. І все. Але ця академія повинна зращувати ну, еліту української армії, української нації. А вони цього не роблять, тому що вони там ну, свої моменти вирішують. І там куча корупційних скандалів. Холодницький був вже військовий прокурор. Так. Да? Ну, він проводив, тут, я не знаю, знаєш, ти не знаєш, цей момент до повномасштабки Холодницький проводив розслідування стосовно корупції в цій академії Ткачука. Він ну, розслідував його злочини, а там корупції на мільярди гривень, тому що це військова все-таки тема, там дуже багато грошей. І починається повномасштабна війна, Холодницький йде помічником працює цього Ткачука, керівника академії. І депутати... Помічником того, на кого рив. Да, і депутати чудово питають, а ви не вбачаєте в цьому ну, типу, як це, конфлікт інтересів, що людина, яка повинна була його покарати, зараз працює під ним. Але ну, типу, генерали сказали, ну і що він вже працює ефективно і все. А ну, цього Ткачука ми не кажемо, що там все, всіх зняти, всіх покарати. Ні, але ну, там куча багато скандалів з цією академією пов'язані. Дуже багато скандалів. Ну, покарайте або когось зніміть, приберіть, щоб люди бачили, хотіли туди йти. Тому що там до речі, ДБР затримала одного з командирів, який принижував курсантів. Курсанти, до речі, дуже молоді, круті люди, не злякалися, записали все на телефон, аудіозаписи, подали це в ДБР, ну, коротше, в правоохоронні органи. Це підняли, почались розслідування, депутати підключилися і цього командира затримали там на місці, але пройшло дуже багато часу. Тому що вони не знали, кому можна поскаржитись, щоб це потім їм проблем не було. Тому що їх вже можуть прибрати з навчання отак от і все інше. Тому всіх цих ТЦК, ЕТІ, там, якщо б їх прибрати багатьох і зробити ці посади більш цивільними, і, які можна зробити, то не було б стільки корупції, проблем і нерозуміння. Я просто не розумію, чому у нас є нереально крута Нова Почта, бізнес,
і з нереально продуманою логістикою, оперативною швидкістю посилки доставляє, і неефективна логістика, ну, у нас в армії. Я тобі поясню, тому що, наприклад, є торговий центр в Києві, X, назвемо його. І біля одного торгового центру повістки роздають, біля іншого – ні. Ну, це теж ось тобі і вся історія, чому це не хочуть замінити, як на мене, на, ну, більш прозору систему. Тому що це частково стало просто рейдерством. До тебе можуть прийти, і в цей торговий центр, ну, більше не зайде жоден відвідувач чоловічої статі, призовного віку, військовозобов'язаний. Я знаю. Ну, і так, так само в мене є знайомі, ну, з яких вимагали невелику суму, $500 за те, щоб його менеджера там в умовному магазині, ну, зараз от випустили. Ніяких паперів, нічого, просто забрали і вивезли. Розумієш, от в цьому історія і в цьому є проблема. В Борисполі, якщо ти не бачив, нещодавно затримав керівника ТЦК на мільйонних доларах оборудках. Там просто одні депутати проплатили ТЦК те, що вони приходили на сесію і лякали других інших депутатів, щоб вони голосували, як треба, тим депутатам. І все. І якщо вони голосували не так, то іди сюди. Як ти думаєш, ТЦК розформують? Бо таке враження, ну, що, часом, що ж, а ми витримаємо такий режим, як зараз відбувається з ними? То, не знаю. Ну, там питання в тому, що в армії дуже багато, як це сказати, генералів, високих чинів, офіцерів, і дуже мало посад. Все. Ну, типу, в цьому основна проблема. Тому що, якщо ТЦК розформовувати і замість них створити нормальні центри рекрутингу, так, то куди цих людей всіх дівати? Командирів, офіцерів. Їх звільнити з армії не можеш, поставити на якусь нижчу посаду не можеш. Хоч ми пропонували, ну, прописати адекватний закон, розжалування офіцерського складу, як, ну, і так далі, тому подібне. Куди ти їх дінеш? У нас зараз є проблема, що створюють додаткові бригади з пафосними названнями, замість того, щоб, ну, вже існуючі бригади просто розширяти нормально, адекватно. У нас є нереально крута бригада, там тройка Азов, так, де багато моїх побратимів. Нащо ви створюєте незрозумілу бригаду Нульцеву з незрозумілою назвою, щоб туди просто поставити своїх ближчих друзів-генералів командувати, щоб вони там бабок більше заробляли. Краще дайте більше ресурсу і розширити штат вже ефективним бригадам. Перетворіть їх на дивізії, щоб ми нарешті почали воювати не бригадами, а дивізіями. Тому що це не ефективно, типу, набагато ефективніше. І багато різних таких моментів. У нас немає там. В Радянському Союзі там вже єдиний ж, як варіант генералу закінчити свою роботу в армії – це померти. От у нас так же само. І це дуже велика проблема, тому що, а куди ти його дінеш? Ти не можеш звільнити його. А і ТЦК – це місце просто для роботи дуже багатьох генералів, подполковників, майорів. І все, там вже всі офіцерські посади. Ну, не вважаю типів, які ходять, повістки роздають. Ну, подивіться штат ТЦК, там вже всі командири. Нереально великі. І питання, коли от ми спілкувалися з великими там чинами, командирами, офіцерами, ми кажемо, який сенс ТЦК, щоб її керував там підполковник. В чому його досвід військовий знадобиться, щоб набирати людей на вулиці або в соцмережах? Він що, окопи буде копати там, або танки висувати? Ну, це ж звичайний менеджер. Ну, повинен бути рекрутинг, менеджер, якихось в інтернеті тисячі є. І вони ще, думаю, спокійно можуть це робити. У нас вона фіса набирає кучу людей без проблем. А рекрутинг в армії ми зробити не можемо. А от підполковник, який 20 років в армії, він та точно знає, на який онліфанс зайти, щоб більше людей набирати. Ну, я так розумію, що це просто елітна вже посада для, знаєте, від... якби в напівпасивний дохід відсидітись. А знаєш, які там зарплати? Там зарплати на рівні 200 тисяч гривень можуть бути. Вони ще себе відряджають бойові підрозділи, щоб там отримувати БРК. Вони сидять у себе на посаді, десь, ну, там, де є, але по документам вони там десь допомагають будувати якісь там плани операції, карти. І там, ну, просто числяться на БРК, отримують гроші додаткові і просто живуть у себе там. Які молодці.